Всіх вітаю на каналі Ukrainian. І сьогодні ми поговоримо на тему поліцейської операції, яка пройшла у Ріо або проходить у Ріо, тому що ця подія сколихнула весь світ. Всі ЗМІ про це написали, про це багато було розмов. Але ми живемо у штаті Ріо-де-Жанейро, і також ми маємо хорошого знайомого, який живе в самому місті Ріо. І сьогодні ми з ним зв'язалися для того, щоб спитати, що саме відбувається на його думку, що він бачив, що він чув, і які перспективи розвитку подій, і які з цього ми можемо зробити висновки. Даю вам слово, пане Михайло. Розкажіть, будь ласка, про себе, де ви проживаєте і як у вас справи. Доброго дня, пане Олексію. Дякую за цю можливість виступити під час вашого запису для вашого блогу на Ютубі. Так, я вже мешкаю в Ріо-де-Жанейро протягом 9 років. Цього місяця вже 9 років буде, як я прибув до цього міста. Мешкаю в південній частині, в південній зоні міста, яка вважається найбільш, скажімо, безпечною у масштабах всього Ріо-де-Жанейро. Так, фавели, однак, присутні у всіх частинах, регіонах, районах Ріо. Лише один район, де, як то кажуть, найдорожче житло, це Леблон, він не має фавели. Всі інші райони, навіть у південній частині, як я казав, містять фавели на узбіччі, як то кажуть, зазвичай на пагорбах. І якщо ми говоримо у контексті безпеки фавел, а я можу передбачити, що у вас таке запитання виникне, то у південній частині майже всі фавели комерціалізовані. Тобто, скажімо, Віджігал, Бабілонія, яка на Лемі, вони мають бізнеси, де залучені іноземці. Іноземці відкривають свої Airbnb, хостели, бари, ресторани. Віджігал, який тут поряд зі мною, він просто наповнений іноземцями, як студентами, так і туристами, і так і тими, хто вже мешкає багато років постійно. Скажімо, навіть я знаю, одна українка мешкає там, у Віджігалі. Я декілька разів відвідував фавели саме у південній частині, як турист, з гідами, звісно, або навіть мій крикет-клуб, де я граю, де я є членом, має свій центр, осередок саме у Бабілоні, у хостелі Акварела до Лемі. Там це хостел нашого директора нашого клубу, і це його паралельний бізнес. Отже, стосовно фавел північної частини, де відбувалась два дні тому операція, там немає нічого туристичного, там немає нічого, щоб привернуло увагу туристів. І, скажімо, ця частина вважається найбільш небезпечною. Звісно, є місця менш небезпечні, скажімо так, Тіжука. Це такий район, як то його називають зона Сулда, зона Норчі, тобто південна частина північного регіону. Бо це, я б сказав, один з небагатьох районів, де можна жити доволі безпечно, без ніяких проблем. До речі, там є метро. Стосовно операції, я дізнався про неї випадково. Десь о 3-й годині я був на роботі, тут в університеті, де працюю, отримав повідомлення від моїх ізраїльських колег. Вони пишуть: Михайло, у вас що там, війна почалася? Яка війна? В Бразилії? Ні, в Ріо-де-Жанейро. Вже кілька десятків жертв. Нічого не знаю. Я відкрив новини і побачив, що дійсно відбувається операція в 2 районах, десь в північній частині, а не десь, а саме у Пеня і комплексу Дуалімау. Комплекс Дуалімау – це скупчення фавел, тому і називається комплекс, що характеризується найвищих ступенів небезпеки.
Ну, операція у Ріо-де-Жанейро час від часу відбуваються ці операції поліцейські із залученням військових інколи. Наприклад, 7 років тому тут біля моєї роботи і місця проживання. Я мешкаю біля роботи. Теж було скупчення військових разом із поліцією для операції у фавелі Росіння. Ну, я сказав, хлопці, все добре, це досить далеко від мене, тобто немає ніяких проблем. Потім, впродовж наступних 15 хвилин, я почав отримувати вже повідомлення від моїх українських друзів з тим самим питанням. Вже коли третій мені написав там привіт, я кажу: я знаю, що ти мені зараз напишеш. Зі мною все добре, немає ніяких проблем. Я навіть зробив скріншот з Google Maps, відмітивши, де я розташований і де проходить операція. Ну, це як інше місто взагалі географічно. Це дуже багато кілометрів. Проте, скажімо, зона Сул, південна частина, вона підпала під вплив, принаймні по трафіку від цієї операції. Що відбулося? Водії вирішили, ну, задля власного життя змінювати маршрути, то вся південна частина стала червоною на мапі. Неможливо було піймати Uber взагалі. Я мав їхати десь у 4-й на Копакабану, домовився з приятелем позайматися у спортзалі. Проте я, коли вийшов з університету, подивився на мапу, подивився, як поводять себе студенти, люди навколо, і зрозумів, що мені краще залишатися на роботі, оскільки трафік був остаточно паралізований. Добре, я почав далі кожної близько півгодини слідкувати за новинами і зрозумів, що зараз утвориться колапс не тільки з автомобілів та транспорту громадського, а також з людей. Бо, скажімо, у метро стали утворюватися навіть пробки з людей. Що скажу? Я залишив університет десь у 7:30, і я не бачив жодної людини. Нікого не було. От як мертвий університет. Лише охоронці, і навіть наша бандежао, тобто наш ресторан, їдальня університетська, яка працює зазвичай у цей час, саме пік її активності, бо йдуть студенти на вечерю, вона була з вимкненим світлом. Я вийшов на вулицю, щоб піймати Uber. Вже можна було піймати Uber, бо вулиця була пуста абсолютно. Нікого не було, як під час комендантської години. Так, піймав Uber, доїхав додому, побачив, що дуже-дуже мало людей на вулицях. І весь вечір вже вдома я навіть не чув розмов і ніякого шуму на вулицях. Взагалі, навіть сусіди на вулиці не перемовлялися. І це вже відбувається два вечори поспіль. Сьогодні, наприклад, зранку, це вже другий день після тих подій, я виїхав в північну частину, проїхав без проблем на Убері всю північну частину через центр. Все нормально, немає ніяких проблем ні на дорозі, ні з транспортом, немає надмірної кількості поліції. Все як звичайно. Тобто місто повернулося у рутину свою. Потім навіть я пройшовся по центру. Уругваяна – це знаменитий ринок у центрі. Все відкрито, все працює. Зустрів я там свого знайомого продавця, він болгарин, вже похила людина, і він дуже добре розмовляє російською, то я з ним, коли проходжу повз Уругваяну, ми маємо бесіди час від часу. І я його запитав, там: Філіпе, як було 2 дні тому? Він сказав, що десь по обіді всі почали закриватися, і я закрився. І вже от сьогодні другий день, так, ми всі відкрилися, проте немає клієнтів. Поток людей спав дуже різко. От в університеті другий день ситуація як під час карантину ковіду. Тобто всі заняття вони стали віддаленими.
remotely вже другий день. Звісно, що приходять лише люди, які роблять дослідження, або які не залежать від навчального процесу, які роблять дослідження і мають якусь там роботу на комп'ютерах, або щось необхідно писати, наприклад, як у моєму випадку, писати статті та технічні звіти. Тим паче я мешкаю тут біля роботи. Якщо вчора це було нормально, я навіть бачив декрет від нашого ректора. А вже другого дня це вже був сюрприз для мене. Я ще перед тим як заїхати в університет, запитав у мого колеги, який зараз тут був зранку, мовляв, як ситуація, і він підтвердив, що як вчора. Я не знаю, скільки це має бути тривати. Має тривати, може, до понеділка. Я не вважаю, що це вже навіть є релевантним, оскільки, кажу, вся зона Норчі, північна частина Ріо-де-Жанейро цілком безпечна у своїй рутині, у своєму звичному ритмі. Тобто люди, скоріш за все, перестраховуються, так, вони стараються пересидіти цей час. А ви побачили більше поліції, можливо, на вулицях? Ні, все як завжди. А як в цілому, ви б сказали, люди ставляться до поліції в місті Ріо-де-Жанейро? Чи відчувають вони якусь небезпеку від поліції? Оскільки ЗМІ часто говорять про те, що страждають в таких перестрілках звичайні жителі Ріо, і тому цікаво це питання. Так, загалом, якщо давати коротку, недовгу відповідь, загалом поліцію тут не люблять. Скаржаться на неї, так. Гинуть від пуль люди, які мешкають у фавелі. Треба розуміти, що не всі мешканці фавели є бандитами. І навіть не пов'язані з бандитами, вони кожного дня ходять на роботу і повертаються з роботи. І гинуть вони від випадкових куль, які можуть задіти цих людей під час виконання операції. Тобто ненавмисно. Тобто, якщо жити не в фавелах, в принципі, в Ріо, от ви як живете в хорошому районі, чи все одно ви колись відчували небезпеку? Я розумію, в тій даній ситуації цього не було, тому що ви знаходились як ніби в сусідньому місті, так? Тому що зона Норд це все-таки дуже далеко. І все-таки чи є у вас якийсь особистий досвід, коли ви відчували небезпеку? Ні, ніколи. За всі 9 років зі мною не відбулося нічого. Не знаю, може Бог мене береже, а може це якась звичка, яка виникла, як то кажуть, під час 90-х, коли я був ще дитиною та підлітком. Скажімо, 90-ті в Україні мене навчили дивитися на 360 градусів, не повертаючи голови, і вже оцінювати ризики задовго до наближення небезпечної або безпечної ситуації. Тобто нашим людям буде простіше орієнтуватися в Ріо, бо ми навчені відчувати небезпеку вже заздалегідь. І знаємо, в які місця, у який час краще не ходити. Добре, а як ви вважаєте, чи є позитивні зміни або надія на покращення в зв'язку з тим, що люди, які підтримують операцію, так, вони кажуть, що зараз можуть бути такі покращення, тобто менше криміналу будуть, і люди зможуть видихнути більш спокійне життя, жити в Ріо? Ні, це тимчасове рішення, і ця операція, вона не вирішить саму проблему. Вони, може виграли битву, але не виграли війну. Бо історія фавел доволі глибока, я б сказав, проблеми, завдяки яким фавели виникли, вони глибокі і системні. Фавели завжди будуть існувати, а коли існують фавели, завжди буде місце для криміналу. Це природа людини. Я зрозумів. Дякую вам дуже сильно за такий цікавий розгорнутий коментар. І дуже цікаво було дізнатися від першого лиця, так від людини, яка там прям перебуває в епіцентрі подій. І я думаю, що, звичайно, це не розкриє прям очі людям на повністю, як все влаштовано в Ріо-де-Жанейро або в Бразилії, яке життя, але все ж таки для людей, які зараз просто дивляться новини, так, і вони відчувають дуже великі сумніви щодо того,
що дійсно чи можна поїхати в Бразилію, там жити і як воно буде. Тобто, можливо, у когось зараз на руках квитки, так, і він думає, там може здавати ті квитки, і там Ні. так. Тобто, ви вважаєте, треба що все-таки здавати. так можна жити в Ріо, так? Можна, звісно, можна. Добре. Було б дуже цікаво колись з вами ще записати інтерв'ю. До речі, з паном Михайлом ми зустрічалися особисто в Ріо-де-Жанейро, коли я їздив оформлювати водійське посвідчення, і дуже цікаву екскурсію він мені провів, познайомив зі своїми друзями, і в кафе ходили ми дуже класно. За це я вам дуже вдячний. І дуже приємно було сьогодні, що ви відгукнулися і поговорити з вами в такому короткому форматі. Я думаю, що багато людей з цього отримують користь. Та дякую вам за інтерв'ю. І зі свого боку скажу, що мені було дуже приємно вас зустріти тоді на Копакабані, познайомитися з вами. І знаю, що матимемо більше нагод побачитись. Дякую. Я повністю згідний з цим. Добре, тоді гарно вам дякую і на все добре. На все добре, до побачення. До побачення. Отже, ви прослухали це інтерв'ю з Михайлом, який проживає 9 років у місті Ріо-де-Жанейро, і він розповів, що він думає про всі ці події, як він їх відчував, і що він думає буде в подальшому відбуватися. Також хотів сказати, що, звісно, в Ріо живе дуже багато людей, і не у всіх є однакова думка, однакова точка зору на ті події, які відбулися. Наприклад, наш друг Марсіліо написав: Олексій, точно всі загиблі хлопці були злочинцями, окрім поліцейських. Операція в цьому фавельному комплексі розпочалася дуже рано, близько 4 ранку. Злочинці були зненацька захвачені та спробували втекти через ліс, як вони робили це вже раніше. Однак сектор поліцейської розвідки вже намалював цей шлях втечі та створив складне оточення, запобігаючи будь-якій можливості втечі. У злочинців було лише 2 варіанти – або здаватися, або гинути. Одні вирішили протистояти поліції, інші здалися, і результат – 128 злочинців загинули, 81 заарештовано, 4 поліцейських убито, і майже всіх злочинців вивели з цього фавельного комплексу. Ці злочинці народжуються, виростають і помирають у цих місцях. Їхній світ – це фавели. І коли їх змушують покинути їх, вони стають надзвичайно вразливими та їх заарештовують. Оновлення відділу поліцейської розвідки було ідеальним, оскільки вони оголосили через ЗМІ, що план повернення фавел розпочнеться в регіоні Жакаре-Пагуа, і цей комплекс був останнім місцем, яке було зайнято, відволікаючи загальну увагу. Наскільки я розумію, поліція оголосила, що вони почнуть зачистку фавел зовсім з іншої сторони, і ті фавели, в яких дійсно відбулися ці події, вони були в черзі останніми на очищення. Тобто є рішення суду, по якому діяла поліція, і вони збиралися забрати назад ці території до міста, оскільки їх контролюють фактично злочинні організації. І таким чином Марсіліо вважає, що буде позитив все-таки від цієї операції, що місто рано чи пізно візьме верх над злочинцями і зможе Ріо-де-Жанейро стати більш процвітаючим містом саме завдяки таким радикальним діям. Ось бачите, наскільки різними можуть бути погляди на одні і ті самі події 2 людей, які живуть в місті Ріо-де-Жанейро. На жаль, сьогодні ми не змогли зв'язатися з Марсіліо по відеозв'язку, але все-таки він поділився також своєю точкою зору. Подивимося, як воно буде насправді. Ми дійсно сподіваємося на краще і віримо в те, що життя в Бразилії буде спокійним, безпечним і хорошим для всіх людей, які тут живуть. І що в світі взагалі колись наступить мир. Дякую вам ще раз за перегляд і на все добре. Лайк, підписка. Якщо потрібна консультація, звертайтеся. Вся інформація в описі під відео. Щасливо!